професійний аграрний ліцей, група 36, слюсар з ремонту КТЗ. Слюсар, вона дуже поширена, необхідна для будь-яких матеріалів виробництва, механізмів, агрегатів тощо. Слюсар – це робітник, який обробляє метали ручним або механічним інструментом, а також складає, регулює, ремонтує машини та механізми. Слюсар ремонтує автомобілі та двигуни на них. Праця слюсаря-ремонтника потрібна в багатьох галузях господарства. На машинах будівельних підприємствах, будівельних